Доброго дня. З вами компанія Техфармі. Знаходимося в Донецькій області Полновоці. Приобладнуємо свалку Challenger 16-рядку для внесення рідких добрив з кітаном. Кітан у нас йде на два продукти. В господарстві будуть міняти. От тут варіант. Червона трубка йде прямо в рядок, а синя по бокам. Отвори йдуть. Розподільник на два розподільники закріплені на крила. В ньому у нас знаходяться шайби. Центральна двійка і півторочки на робочі органи посередньо. Закінчуємо, зараз будемо пробувати запускати другий розподільник. Шланги вложені так, щоб де не цього їх. Кран у нас іде на подачу, канлок, сівалку і фільтр. Фільтр. Тут його зручно буде і чистити. Тут особо місця розгуляться немає на цій сівалці. Так, далі. Бочка на тракторі. Кріплення виготовляли самі, приїжджали на заміри сюди, міряли отвори, це все. Фільтр у нас стандартно. З лівого боку насос, система. Заправка з цієї сторони. Не вистачає заглушки, ну то їм вийшло. У нас теж канлок зручного об'єднування. Тут у нас залізна скоба. Тут ми шланги йдуть під кабіни. Тут